Повернулись до витоків. Колись виставу Вільяма Шекспіра грали у напіввідкритому театрі «Глобус». Сьогодні деякі театри також мають літні майданчики, де проводять різні культурні перформанси. У Миколаєві першим таку традицію започаткував російський драмтеатр. І вже четвертий відкриває літній сезон. Для старту обрали виставу «За Шекспіром. 12-та ніч». 4 роки тому російський драматичний театр започаткував літній сезон. І от тепер, в час адаптивного карантину, після тривалої перерви у виставах, актори знову грають для глядачів. Ми перші долги виконуємо перед нашим зрителем, тому що перші спектаклі, які були відмінені в марті місяці на малій сцені, це був «Шекспір. 12-та ночі». От сьогодні приходять люди по білетам, які посмотрять за столиками, по 2, по 4 чоловіка за столиками, віддільно, з соблюдінням всіх норм санітарної безпеки. І найголовніше, даже более атмосферно будет проведено время. Виставу «12-та ніч» поставила харківська режисерка Ольга Тернова. Презентували її вперше у 2018 році на великій сцені. За час прокату, розповів директор театру Артем Свистун, виставу показували на різних майданчиках. В своє час ми зіграли прем'єру спектакля на великій сцені нашого театру. Був перенесений спектакль і на малу сцену для заказних форм до 50 чоловік. І от зараз він органічно вийшов на відкриту площадку. Ведь кажуть, бросьте актеру коврик, і він вийде на площадку і передасть свої емоції. Акторське майстерство. Такий ефект присутності оцінили і глядачі, які за 2,5 місяці карантину встигли скучити за культурним дозвіллям. Атмосфера великолепна, дуже розслабляє, ти забуваєш, де ти знаходишся, виходить такий формат 5D, я би сказала, тому що там якраз дійство відбувається как бы на вулиці, там в парку, в саду, і у нас тут птички, дополнительний ефект свій, звичайний. Тому дуже-дуже рекомендую всім посещати літній дворик, тому що по-новому грають вже звісні произведення. 12-та ніч відкрила сезон вистав у літньому дворі театру. Програма, розповів його директор, уже розписана до кінця літа. З 1 липня у колективі чекають чергового послаблення карантину і можливості грати на основній сцені. До кінця цього 86-го театрального сезону глядачам обіцяють ще 2 прем'єри – вистави «Принц і Роза» за казкою Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц» на великій сцені і «Коли повертається дощ Неди Нежданої» на малій. Тетяна Коранківська, Ярослав Скуратовський для «Об'єктиву».